Реконструкція головної спортивної трибуни Старокостянтинова на завершальній стадії. Міський голова Микола Мельничук каже, відбудова й оновлення застарілого об'єкту тривали понад 3 роки. 3 роки і там декілька місяців. Я думаю, що в червні місяці буде завершено і стадіон буде зданий в експлуатацію. За 19 мільйонів 431 тисячу гривень з Державного фонду регіонального розвитку та 4 мільйони 132 тисячі з бюджету Старокостянтинова на стадіоні реконструювали трибуну для глядачів, спортивні зали під нею, облаштовують бігові доріжки з поліуретановим покриттям та сектори для стрибків у висоту і легкоатлетичних питань. Стрибки з жердиною, стрибки в висоту, стрибки в довжину, потрійний стрибок, метання молота, метання диска і метання ядра. Голова громадської організації «Старокостянтинів небайдужий» Сергій Худий каже, сума для бюджету міста чимала, та дітям і молоді потрібно займатися спортом у пристойних умовах. Розвивається спорт в місті, це безперечно дуже добре. Однак хотілося б, щоб такі ремонти відбувалися швидше. Мій син ходить на цей стадіон і вже багато років не може нормально там займатися, тому що там постійно відбуваються якісь ремонтні роботи. Заслужений тренер України з легкої атлетики Старокостянтинівської ДЮ США Володимир Гоняк показує старий та новий легкоатлетичні зали під глядацькою трибуною. Зараз вихованці на карантині, їх на відділенні легкої атлетики наразі 154. Тренер каже, коли з'явиться можливість опановувати нові легкоатлетичні дисципліни, у секції збільшиться кількість молоді та покращаться спортивні результати. Якщо війде в дію стадіон, то наші, я думаю, що досягнення на 50% зростуть. Метання, каже Володимир Гоняк, на десятки років зникли з тренувального процесу, бо не були умов. Підтверджує це й президент обласної федерації легкої атлетики Олександр Прокопов. Дуже велика кількість спортсменів із-за того, що немає можливості якісно готуватися. Великий відток з області за останні 5-8 років в іншій області поїхали там, де їм запропонували кращі умови. Старокостянтинівські легкоатлети не винято, каже Володимир Гоняк. Вони змушені займатися тими дисциплінами, для яких були умови – біг та деякі види стрибків. Зараз у нас в збірні України наших вихованців 4 чоловіки. Один спортсмен вже виконав нормативно-олімпійські ігри в марафонському бігу. Нижник Микола, бар'єристка Наталія Ручківська і Зара Юрчук вже також близько до нормативно-олімпійські ігри. Для бігунів на стадіоні облаштовують доріжки з поліуретановим покриттям. Директор компанії-підрядника Володимир Семпір розповідає, залишилося нанести верхній шар покриття та зробити розмітки. За якість доріжок, каже, будівельники відповідають. Використовувалися матеріали швейцарського виробництва. Гарантія на дане покриття від виробника складає біля 10 років. Президент обласної федерації легкоатлетики Олександр Прокопов розповів, сектори для метань є тільки на одному стадіоні в Хмельницькій області, Кам'янець-Подільському національному університету. Тому в Старокостянтинівців є великі перспективи. Якщо він буде сертифікований, там гарна база, є кваліфіковані тренери, як буде тоді можливість проводити міжнародні змагання. На отримання ліцензії та відповідного сертифікату сподівається Старокостянтинівський міський голова. Тоді ми можемо потрошки кошти повертати назад. За словами Миколи Мельничука, на цьому реконструкція стадіону не закінчується. Проєктуємо великий спортивний комплекс з футзалом, великим тенісом, баскетбольні, волейбольні площадки, а також 25-метровий басейн. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.